І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Маємо інформацію від медиків швидкої допомоги. Вони нам повідомили, що вчора ДТП сталося на дорозі у селі Острів близько 23 години. Це Тернопільський район. Зіткнулися вантажний автомобіль та мотоцикліст. Бригаду медиків на місце події викликали близько 23.07. Про це повідомила старший лікар зміни Ольга Гах. За її словами, у водія мотоцикла закрита черепно-мозкова травма, пошкодження нижніх кінцівок та плечового суглоба. Водій мотоцикла, його госпіталізували в університетську лікарню, як нам розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Водій вантажівки МАН 1977 року народження із села Буцнів Тернопільського району, водій мотоцикла 1992 року народження з Великої Березовиці Тернопільського району. Актори Тернопільського обласного драмтеатру імені Тараса Шевченка готуються до прем'єри «Олена не прийшла додому». Її ставлять за п'єсою українського драматурга Олександра Володарського, режисер-постановник вистави В'ячеслав Жила. На великій сцені театру відбулася генеральна репетиція, на ній побувала Анжела Шова. Репетицію вистави розпочали зі сцени, коли одна з головних героїнь, Олена, у якої не складаються стосунки з доньками, вирішує піти з дому. Мені була потрібна донька, щоб покрити пропуски. Потім я пішла в універ, а мама кудись у справах. Де треба, там і шлепість. Я в тебе забула спитати. За сюжетом це комедія з двома зникненнями і з двома головними героїнями Оленами. Одна доросла, друга – підліток, яка тікає з родини, бо не може порозумітися з батьками. Працювали над п'єсою, яку драматург Олександр Володарський написав у 2019 році близько 3 місяців, розповів режисер-постановник В'ячеслав Жила. Саме свіжа п'єса українська, сучасна, про наше життя-буття. Це як дві окремих сім'ї, дві окремих сцени. Два окремих сюжета, але які об'єднані одною метою і одною ідеєю. І якщо в першому варіанті ми бачимо сім'ю, їхні відносини, в другому варіанті інша сім'я, і що відбувається із дорослими людьми, із молодими, і сьогоднішній день. У постановці задіяна вся молода трупа театру. Алла Кулішевська та Маргарита Василишин, які виконують ролі Олен, про своїх героїнь кажуть. Напевно, як кожна жінка, вона мріє віднайти те своє жіноче щастя, від якого метелики в животі. І незалежно, в якому жінка віці, вона хоче бути щасливою. Вона хотіла більше свободи, хотіла волі, батьки хотіли її дуже контролювати. І вона от вирішила на протест втекти. Народна артистка України Наталя Лемішко у виставі виконує роль Тетяни Сергіївни, яка за сюжетом бореться за щастя внучки. Для мене моя онучка – коліжанка, і ми такі змовниці трошки з нею. І от в тому заключається моя роль. Я такий ніби зібраний образ всіх бабусь сучасних, теперішніх. Директор, художній керівник Тернопільського драмтеатру Борис Репка розповів, скільки коштує постановка вистави. Вистава, порівняно з іншими прем'єрами, вона не є такою аж дорогою, тому що це сучасні костюми, хоча треба було їх всіх шити. Деякі костюми сучасні ми просто купили в магазинах, вони вже були готові. Приблизно десь біля 110 тисяч на сьогоднішній день така прем'єра. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Прем'єра вистави, яка відбудеться у Тернополі 9 червня, у березні цього року була поставлена на сцені Черкаського музично-драматичного театру, повідомив режисер-постановник В'ячеслав Жила. Олександр Володарський – український драматург, сценарист, письменник, який народився у Києві в 1954 році. У 90-ті роки працював заступником першої в Україні гумористичної газети «Блін». Заснував у газеті «Київські відомості» гумористичний відділ «Клуб Голохвастова», автор п'єс «Людовик і Фрейліна», «Мільйон народ за родимку» і «Вредна Настя». Був автором художнього журналу «Фітіль», написав сценарій фільму «Ішов трамвай, 9-й номер», який отримав приз «Срібний відмідь» на Берлінському кінофестивалі 2002 року.
Фінальні змагання з дворового футболу відбудуться у Тернополі на спортивному майданчику, що на вулиці 15 квітня. Змагатимуться 4 команди, у команді 8 чоловік віком від 10 до 12 років, повідомила директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Це діти, які не займаються футболом професійно, тобто які грають просто в дворі. Змагання проводилися на універсальних спортивних майданчиках, де ми визначили 4 переможця на кожному майданчику. Власне, гратимуть вони у фіналі 4 сильних команди серед дітей, які грають в дворовий футбол. У нас проведено було 4 зональних змагання. Дані змагання зібрали 16 команд загалом і тільки 4 у фіналі найсильніші. Так, стартували вони минулого тижня і впродовж тижня власне, визначалися переможці на кожних зональних змаганнях. Дані змагання проводяться вже четвертий рік поспіль в рамках дворових змагань на універсальних спортивних майданчиках. Організовує захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення, управління сім'ї, молоді та спорту і Тернопільська федерація футболу, каже Галина Федорович. На цьому у мене все. До зустрічі о 8:30.